Останній раз з нею, як партія «Національний корпус», пересікалися влітку. Ви пам'ятаєте? Вас? Мене особисто ні, партію мою. Вашу? Так. Ні. Ну, добре, в Дніпрі. А ці безумні мальчики, які напали на дівчаток? Фу, як було некрасиво, кстати, ужас. Ви можете подивитися відео, як було. Так, ужасно, ужасно. Пацани по 2 метри нападали на жінку, на дітей і на дівчинку 12 років, у якої була проблема з велику країну, ви говорите про великий народ. Ну, вам не стидно за той случай, скажіть. Ну, чесно скажіть, коли мужики по 2 метри на бабу. Давайте ми не будемо обговорювати теми, які були в минулому, якісь, можливо, якщо між вами є конфлікти, ви рішайте поза межами студії. Все-таки мовне питання. Стосовно мовного питання. Ви говорите про велику націю, про велику країну, і ви хочете її побудувати, маючи дві мови. Да. Наведіть приклад ще хоча б однієї держави, яка розвинулася таким же чином. Швейцарія, на сьогоднішній 4. День. Швейцарія, 500, 4. 500 років назад. Якою була Швейцарія? 500 років назад? Так. А ви були тоді? А при чому тут я? Ну так, а ви знаєте, що, як при чому? Ви мене спрашуєте. Давайте я закінчу думку. Вопросом на вопрос, це як в єврейському анекдоті. Для Азова це не специфічно. Ну, давайте, ви на щось натякаєте? Ні, наоборот. Добре, я продовжу. Ви говорите про великий народ, так. Як ви його побудуєте, якщо 300 років ми були під окупацією. Ви кажете, що наша країна по-іншому називалася? Да. Ну тоді вам за перебрік. А при чому? А як раніше не називалася раніше? Лише одним чином. А Україна. Когда? Ну, останні років 700. Тобто Київська Русі не була? До цього була Київська Русь. Ага. І ніякого відношення до російської мови, яка розвинулася, ага. І ми зараз, ось хто може, користуватися в такому вигляді, тоді не було. Правда? Так, тоді була руська мова. Ну, руська. Так у нас український теж руський, правильно? І розвинулася вона в українську. Продовжу. Угу. Ви говорите речі, які говорить Патрушев. Це секретар Ради безпеки РФ. Угу. І якщо ви говорите... А ви відкуди його знаєте? Ну, в новинах почитайте і побачите. А, в новинах, понятно. Ага. А мені треба особисто знати, ну, щоб коментувати Патрушева. Ви так, так говорить, так ви так чітко. Так, ви повторюєте тези, які говорить РФ. Сьогодні ми вийшли з-під окупації. І ми воюємо сьогодні з ворогом і на фронті, в окопах. Де, до речі, теж розмовляють російською, і в них немає питань. І воюємо в інформаційній війні. І цей закон, найперше, наша зброя проти того впливу, який вчиняє РФ на території України. Ви можете посміхатися, але ви знаєте, про що я говорю. Тобто, ваша а люди з окопів, які проти... іноді і російською розмовляють, передають привіт і кажуть, приймайте закон, плекайте його і контролюйте його виконання. Тому що наші діти будуть розмовляти будь-якою мовою. Але ви правильно кажете, щоб розвинутися в політиці, в державній владі, щоб бути успішним в Україні, треба знати українську. Це нормальна, логічна історія. Так, а Швейцарія як бути? Як бути Швейцарія? Ну так, Швейцарія, 4 язика. Зараз? Саме багата і успішна країна Європи. Вони не мають кордону з РФ. Та ви що? Має вони кордон з РФ, угу. Мали такі мовні проблеми, як і ми. Може, ми будемо все-таки про Україну говорити тут сьогодні? Це правда. Це був приклад, всі люблять Швейцарію. Неудачний, неудачний. Можна ще, так як ви, я не зрозуміла, ви поділилися своєю баченням? З вами як насправді... Ви почали тут історію згадувати. Так, так. Ось... Там хлопчина сказав, що він навіть не помічає, якою мовою з ним розмовляють. Це чисто київський дискурс. Люди спілкуються українською, російською, дуже легко переходять і не помічають навіть цього. Ми двомовні і цим багаті. Але я не помічаю в своєму оточенні проблеми. Вони кажуть, так, це справедливо, давайте говорити українською. Зараз, якщо ти обслуговуєш людину в ресторані, маєш мати медкнижку. Ну, це нормально, тому що ти торкаєшся їжі. І ще одна норма. Спілкуйся українською, знай її. Якщо людина до тебе буде говорити англійською, і ти можеш перейти, ну, зроби клієнту приємне. Окей.